Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» та наша рубрика «Плід у розрізі». Сьогодні ми з вами подивимося, як виглядає кавун від американського виробника Larkseed Utah F1. Як ми з вами бачимо, плід видовжено овальної форми, його приблизна вага 8-10 кг. Давайте з вами подивимося, як виглядає у розрізі кавун Utah F1. Як ми бачимо, м'якоть дуже соковита, насиченого червоного кольору, насінневі камери невеликі, шкірка не дуже товста. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.